Нещодавно в своєму TikTok в одному з відео я згадала про українську науково-дослідну станцію в Антарктиді. Академік Вернацький, на що отримала таке цікаве запитання? Типу, а що, Україна там має свою станцію? Ні, я про це вигадала. А якщо серйозно, то в Антарктиді зараз знаходиться понад 40 постійно діючих науково-дослідних станцій. Тобто я маю на увазі не сезонних. Всього лише з 30 країн світу. Як так вийшло, що в цьому невеличкому списку є й Україна? Дуже цікаве питання, і сьогодні я хочу коротко розповісти все, що я знайшла про історію Української науково-дослідної станції в Антарктиді, а також трошечки розповісти про те, чим там дослідники займаються. В Антарктиді на острові Галіндес існує постійно діюча українська науково-дослідна станція під назвою «Академік Вернацький», хоча свою назву вона отримала лише в 96-му році. Але про все по порядку. Між Україною та станцією Вернацький близько 15 тисяч кілометрів відстані. Експедиція від Одеси може тривати до декількох тижнів. До того ж, може бути досить небезпечною через ті буремні широти, якими проходить шлях до Антарктиди. Проте це не заважає українцям там працювати. Станція була заснована ще в 1947 році, але не нашими співвітчизниками, а британцями. Першою її назвою була станція Фарадей. Рік заснування робить її однією з найдавніших наукових баз в Антарктиді. І з того часу спостереження проводяться тут безперервно ось вже 76 років. Коли британська експедиція досягла материка Антарктида, то вони заснували свою першу постійну анесезонну базу. Спочатку спостереження велися з острова Вінтер, де до сих пір збереглася перша хатина Ворді, яка зараз є туристичним об'єктом. А вже в 1953 році станцію перенесли на те місце, де вона розташована і по сьогодні – острів Галіндес. До 1996 року ця база була британською, і британською вона була 49 років і 31 день. Це не проста база. Тут дійсно проводилися важливі дослідження і відбувалися важливі відкриття. Наприклад, в 1985 році саме на цій станції виявили явище озонової діри. Адже основним предметом вивчення команди, яка працювала на цій станції, була не лише природа Антарктиди, але й атмосфера. Яким чином станція Фарадей була перейменована в станцію «Академік Вернацький» та стала українською? Поговоримо з вами про той період, коли Україна нарешті стала незалежною, а СРСР розвалився. На жаль, вже незалежна Україна не мала наукових станцій на материку Антарктиди, і трошки пізніше я розповім вам, як так сталося. Але були такі українці, які не полишали мрії все ж таки повернути Україну в Антарктику. Тому що у українців вже був досвід роботи там в складі радянської антарктичної експедиції. На жаль, після розвалу Совєтів ми такої можливості лишилися. Одним з таких ініціативних був авіаінженер заводу Антонова Юрій Оскрет, який в 1992 році написав відкритого листа президенту України, яким на той час був Кравчук, про бажання створити власну українську антарктичну станцію. Юрій Оскрет працював на заводі Антонова 22 роки і конструював шасі для літаків, які випробовувалися в Антарктиді. Тому така цікавість до далекого материка не є випадковою. Копію свого листа до президента він також відправляє академіку Ігорю Юхновському, голові Комітету з науки та техніки Сергію Рябченку, президенту Академії наук України Борису Патону та голові географічного товариства Олександру Мариничу. Таким чином ідею Оскрета підтримали провідні українські науковці, після чого сам Патон особисто звернувся до президента Кравчука із листом про участь України у вивченні Антарктиди. Коло науковців, які підтримали ідею антарктичної української експедиції, постійно розширювалося. До них долучається Петро Гожик, що також працював в Антарктиці і став першим директором Центру антарктичних досліджень. Саме Петро Гожик в результаті дав назву станції на честь першого очільника Української академії наук та засновника вчення про біосферу та ноосферу Володимира Вернацького. Президент та уряд України не пройшли повз цього важливого запиту. В липні 1992 року з'являється розпорядження
розпорядження від Леоніда Кравчука, якому пропонувалося МЗС України провести консультації з Росією про передачу Україні визначеної кількості науково-дослідних станцій в Антарктиді. А наші академії наук дали вказівки починати розробляти програму майбутніх досліджень. Перемовини про передачу проходили в Санкт-Петербурзі в 1993 році. Треба зазначити, що всі 5 функціонуючих науково-дослідних станцій в Антарктиді привласнила собі Росія, тому що вона себе оголосила правонаступницею СРСР. Саме тому Україні довелося звертатися до тих на півночі. Даю вам один шанс на те, щоб вгадати, чи передали нам хоча б одну науково-дослідну станцію. Звісно, що ні. Нам відповіли відмовою, і це попри те, що Москва сама на той час не могла утримувати всі 5 науково-дослідних станцій. Їм краще було їх законсервувати, аніж віддати Україні чи то якимсь іншим державам сусіднім, аби там вже почали працювати. Тепер можете просто пофантазувати, які ж причини були названі, або які вони взагалі могли бути, щоб нікому їх не передавати. Пишіть в коментарях. Україні запропонували одну віддалену та вже законсервовану станцію, але орендувати, а не забрати. Обирати Україна могла із таких, як Лінінградська та Руська. Нам на той час це не підходило. Україна відмовилася від такої привабливої пропозиції, але продовжила створення Національного антарктичного наукового центру та планування першої української експедиції в затоці Прюц. Мабуть, вони мали якесь дуже хороше передчуття. Таким чином, отримавши незалежність, молода Україна декілька перших років на антарктичному материку представлена не була. І це попри те, що у українців був величезний досвід, який, я впевнена, тільки б збагатив світову науку. Восени 1993 року стало відомо, що британська антарктична служба вирішила закрити станцію «Фарадей». Або в них була інша ідея. Королівство могло просто передати її якійсь державі, яка на це погодиться. Будьте впевненими, що охочих стати антарктичною державою вистачило б. Лише треба було кинути клич. Першим українцем, який дізнався про цю новину, був посол України в Лондоні Сергій Комісаренко. Але ця новина була доведена до урядів багатьох країн. Британія вирішила закрити станцію Фарадей, бо вони побудували нову станцію Розера на 360 кілометрів ближче до Південного полюса, за аеродромом та причалом. Тому тримати дві станції поряд британці сенсу не бачили. А демонтувати попередню станцію було важко через складні льодові умови материка та регіону. Ось він, той шанс для України нарешті стати антарктичною державою. Але Британія висунула нам дві умови. Якщо ми їх виконуємо, станція наша. І ні, це не було пов'язано з грошима. Британія хотіла бути впевненою в тому, що Україна зможе продовжувати проводити наукові дослідження. І зможе це в першу чергу робити безпечно. Перша умова полягала в тому, щоб наші вчені надовго прибули на острів, аби вивчити системи забезпечення станції, апаратури, систем зв'язку, дизельного господарства тощо. А друга умова – дизеліст та радист мають перезимувати тут разом з британською командою, щоб мати досвід роботи тут взимку. На те, щоб доправити своїх людей на материк та забезпечити їх усім необхідним, Україні треба було знайти 20 тисяч доларів. 12 тисяч з них було виділено Україні від Міжнародного фонду відродження на проєкт «Україна повертається в Антарктиду». Перші українські дослідники прибули на станцію вже в 94-му році. Це був сам Оскрет, що відповідав за забезпечення станції, Мілінєвський – за наукові програми, Люшнівський – радист та Гергієв – дизеліст. Команда з 4 українців пропрацювала там майже 2 місяці – з 17 грудня по 15 лютого. Це якраз період антарктичного літа, коли середні температури коливаються в районі 0 градусів. Наша команда приступила до ознайомлення з усіма традиціями та секретами життя британських полярників. На цьому фото, наприклад, остання команда британських полярників святкують Різдво з першою групою українців на станції. Ці світлини опублікували на своїй сторінці у Фейсбук Національний науковий антарктичний центр до 25-річчя станції. Станція Фарадей стала офіційно станцією Академік Вернадський в кінці 95-го. На цьому фото посол України Сергій Комісаренко та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Девіс підписують документ про передачу станції Фарадей нашій державі. В результаті Україна отримала станцію абсолютно безоплатно, але за умов, що Україна зобов'язується проводити регулярні морські експедиції та впродовж 10 років передавати дані певних досліджень Британській антарктичній службі. Окрім, власне, самої будівлі, Україна ще й отримувала апаратуру, яка знаходилася всередині. А також українців забезпечили запасними лижами, екіпіровкою, спеціальним спорядженням тощо.
На станції навіть залишився легендарний дорогий сектрофотометр Добсона 031, завдяки якому і відкрили у 85-му році явище озонової діри. Приладом користувалися до 2005 року. Але якщо бути до кінця відвертою, українцям все ж таки довелося дещо заплатити за антарктичну станцію. Про це нещодавно написали на своїй сторінці у Facebook Національний антарктичний науковий центр. Ця монета в 1 фунт стерлінгів цілком гідна стати музейним експонатом. Як відомо, Велика Британія безкоштовно передала Україні свою антарктичну станцію. Проте все має свою ціну, нехай хоч символічну. 6 лютого 1996 року, коли над островом Галіндес замайорів жовто-блакитний прапор, і англійські колеги попрощалися перед відправленням на Велику Землю, останній бейс-командир Фарадея Данкан Хей жартома зажадав символічної плати за станцію. Мовляв, така прикмета. Я дістав з кишені 1 фунт і віддав Хейгу. Той вмить побіг до майстерні, вхопив інструменти і тут же вмурував монету в дерев'яну стільницю бару Фарадей, згадує керівник першої української антарктичної експедиції, геофізик Геннадій Мілінєвський. Підпис під монетою було викарбовано наступного дня, тож в ньому зазначена дата не 6 лютого, а 7 лютого 96-го року. Тобто станція обійшлася в Україні в символічний 1 фунт стерлінгів. 6 лютого 96-го року на станції був спущений прапор Британії та замайорів наш синьо-жовтий стяг. До речі, в перший же рік погода на острові була настільки вітряною та суворою, що перший історичний прапор був порваний на шматки, після чого полярники завжди привозять з собою на станцію запасний. Коли 7 лютого 96-го року на станцію прибула вже третя четвірка українських зимівників, британці назавжди залишили свою колишню науково-дослідну станцію. Чому Британія обрала саме Україну? Не думайте, охочих купити цю станцію у королівства було немало, адже цей запит розіслали багатьом урядам держав, а не тільки Україні. Але Україна мала декілька помітних переваг. По-перше, науковці, які вже мали досвід роботи в Антарктиді ще з радянських часів. Наші науковці могли одразу приступити до роботи без тривалого навчання. А по-друге, на той час Україна ще мала науково-дослідний флот, навіть судна льодовикового класу. На жаль, цю перевагу ми з часом втратили. Перший час рейси до української станції ми здійснювали власним українським науково-дослідним судном «Ернст Кренкель», що виходило з Одеси. Але пізніше його було розібрано та продано. Останній рейс відбувся в 2002 році. Довгий час Україна для забезпечення наших українських полярників на материку використовувала іноземні судна. Але вже 28 січня 2022 року Україна за дуже довгий час використала свій власний криголам «Нос для того, щоб відправити на Антарктиду 27-му українську антарктичну експедицію. Звідки нас взялося це судно? І тут не обійшлося без британців. Криголам «Ноосфера» – це колишній флагман британської антарктичної служби. Його було побудовано в 1990 році, і завдяки ньому британці провели безліч біологічних, океанографічних та геофізичних досліджень. Його перша назва – Джеймс Кларк Росс, на честь британського моряка та полярного дослідника. В 2021 році Кабінетом міністрів України було виділено 5 мільйонів доларів, щоб викупити його у Британії. Як символічно, адже саме цей криголам доставляв нашу першу українську антарктичну експедицію ще в 96-му році. Судно назвали «Ноосфера», також дуже тісно пов'язавши його з академіком Вернадським. Отже, вперше під українським прапором криголам «Ноосфера» відплив 28 січня 2022 року від Одеси. До речі, ця дата була обрана не просто так, це дата відкриття Антарктиди. І лише подивіться, наскільки цей криголам красивий. 3 місяці тому, 24 грудня 2022 року, судно розпочало свій другий антарктичний сезон. Цього року ця експедиція є спільною для України та Польщі. Польських вчених з вантажем та обладнанням 21 січня цього року висадили на станцію «Арцтовський», після чого «Ноосфера» вирушила далі, щоб доправити українських технічних спеціалістів до своїх, де вони будуть готувати станцію до наступної 28-ї української антарктичної експедиції. А тепер хочеться розповісти декілька просто цікавих фактів про нашу станцію і наших науковців.
одяг наших полярників з самого початку був дуже схожий на наш прапор – синьо-жовті жилети. Але, на жаль, ці кольори довелося змінити. Сині жилетки з жовтими смугами робили людину в сутінках майже непомітною. Тому вже з 7-ї експедиції куртки стали червоними. Про постійне спілкування з рідними на той час з Антарктиди можна було тільки мріяти. На місяць полярникам виділялося на розмову всього лише приблизно 5 хвилин через супутниковий зв'язок. Хвилина розмов на той час коштувала $12, тоді як середня зарплата в Україні становила близько $10. Це 73 гривні в середньому, якщо вам цікаво. Мені особисто дуже цікаво, як полярники живуть своє повсякденне життя. Тому я підписана на всі їх соціальні мережі Національного антарктичного наукового центру, які є в Тіктоці і в Фейсбук. Якщо вони є ще десь, то обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Наприклад, нещодавно у Фейсбуці розповіли, як учасники 27-ї української антарктичної експедиції оновили дороговказ біля станції. Вони відреставрували старі таблички, декомунізували колишній Кіровоград, перейменувавши його у Кропивницький, терасифікували Вінницю та Одесу, додали Маріуполь, Херсон та Бучу. Часто показують фото та відео пінгвінів та птахів, які живуть та розмножуються поряд з Вернадським. Або те, як квітне сніг наприкінці антарктичного літа та розфарбовується у зовсім дивні відтінки рожевого або зеленого. Географічне розташування нашої станції, на жаль, не дозволяє суднам дуже часто туди підпливати. Вони можуть це робити лише в період антарктичного літа, приблизно з грудня по березень, коли в нас зима, або то південна півкуля. Саме в цей період туди підвозять нові групи науковців або іноді навіть туристів. Антарктичний науковий центр писали, що за рік їх могли відвідати до 4000 туристів. Але це були в доковідні часи. Це за декілька місяців. Виходить, що наші полярники перебувають майже в повній ізоляції до 9 місяців на рік. До речі, дуже цікавий факт. На станції навіть є свій невеличкий бар, який є найпівденнішим баром в світі. Британці взяли слово з нашої команди, що ті ніколи його не перейменують, тож він і зараз залишається Фарадеєм, що відсилає нас до британського минулого станції. До речі, бар є також за сумісництвом виборчою дільницею в час, коли в Україні проходять вибори, де усі 12 полярників можуть проголосувати за склад парламенту та президента. Прозорі контейнери слугують урною, яка навіть, як бачите на фото, є проклюпсованою. Перший рік роботи станції Вернадського в далекому 96-му році перша українська експедиція вже здійснила одне дуже цікаве відкриття. Неподалік затоки Пенола група полярників знайшла крижану печеру всередині льодовика. Тоді з ними не було потрібного спорядження, а тому вони просунулися вглиб лише на 30 метрів. Через кілька років льодовик посунувся в океан і вхід завалила крига. Лише учасники 24-ї експедиції відкопали вхід до печери, але з іншого боку острова. Виявилося, що довжина печери досягала 300 метрів. В ній є величезна зала висотою 30 метрів, як 12 поверхів, та підльодовикове озеро. На жаль, печера не є географічним об'єктом, тому офіційної назви не отримала. Це просто витвір природи, який може зникнути в будь-який момент через танення льодовиків або через його руйнування. Але вона все одно неймовірно гарна. Також експедиція цілорічно здійснює геокосмічні, геологічні, гідрометеорологічні дослідження, вивчають океани та тварин. Наприклад, українські вчені долучаються до міжнародних проєктів, таких як, наприклад, обрахування пінгвінів. Таким чином, науковці мали дослідити популяцію та міграцію цих птахів, встановивши їм GPS-мітки. З інтерв'ю гідрометеоролога 25-ї української антарктичної експедиції Ігоря Артеменко я дізналася, що кожен день на станції триває рутинна робота. 8 разів на добу – опівночі, о 3-й, 6-й, 9-й, 12-й, 15-й, 18-й та 21-й годині за всесвітньо скоординованим часом дослідники проводять строкові спостереження, фіксуючи температуру, вологість повітря, атмосферний тиск, хмарність, силу вітру, опади тощо. І це все їм треба закодувати та передати всесвітній метеорологічні організації. До того ж, не пізніше, ніж за 20 хвилин після отримання результатів. Анжеліко, що ти зараз робиш? В цю мить ми занурюємо метеорологічний прилад на глибину більше 150 метрів посередині протоки Пенола, яка знаходиться між нашим островом і антарктичним континентом, для того, щоб отримати профіль температури, густини, солоності морської води для подальших досліджень того, що ж відбувається у нас з водою.
Спеціальний колектор збирає опади, які науковці раз на місяць відбирають, щоб доставити в лабораторію МАГАТЕ. Таким чином моніторить розповсюдження радіаційного забруднення, яке потрапляє разом з пилом в атмосферу. До речі, якщо вам цікаво, то на сайті Міністерства освіти та науки України можна знайти 3D-панорами та прогулятися околицями станції Академік Вернадський. Та навіть можна провести собі екскурсію самою станцією, зайти і роздивитися генераторну, слюсарну, основний будиночок, хол, їдальню, як виглядають складські приміщення, кухня тощо. Обов'язково перейдіть за посиланням в описі під відео, щоб подивитись. Важко переоцінити важливість для України бути антарктичною державою. Наші науковці мають можливість брати участь у міжнародних проєктах, досліджувати нашу землю за тисячі кілометрів від нашої держави. Вивчати атмосферу в ідеальних умовах, чистих. Наприклад, стан озонового шару, глобальне потепління та його наслідки для нашої планети. Вивчати нашу магнітосферу. Це можливості, яких не мають більшість країн нашого світу. І це дуже круто. А ще, якщо ви все ж таки наважитесь помандрувати до цього далекого материка, ви зможете там почути свою рідну мову. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Якщо ви до сих пір тут, то я сподіваюся, що воно було для вас дуже цікавим. Дуже хочу подякувати всім моїм патронам та донаторам. Ви дуже мене мотивуєте працювати. Я дуже сподіваюся, що я роблю корисну справу. Якщо ви вважаєте, що мій канал гідний цього і хочете підтримати мене таким самим чином, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Також там будуть посилання на мої соціальні мережі, на Instagram, TikTok та Telegram. Там ми можемо з вами спілкуватися більш тісніше. Я там з'являюся трошки частіше, ніж на YouTube. Тому запрошую вас доєднатися. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube. Мені зовсім трошечки залишилося до першої тисячі. Величезно вам дякую за підтримку. Ставте лайк, пишіть коментар і до наступного відео. Бувайте!